я твій батько. Ні. Ні. Привіт всім, сьогодні продовжуємо проходити снайпер Elite Remastered на елітному снайпері. Теперь, итак, когда русские немцы дерут друг с друга три шкуры на музейном острове, и у меня появилось немного времени. Я отправился на Опернплац, к месту заточения Швайгера. Меня послали его убить, а я пытался спасти его задницу. Забавные шутки откалывает жизнь. Давай за Бориса поиграем. Что тут у нас? Опа! Ту-дум-дум-дум. Может быть снайпером? Взрывается добро. Это у нас будет прикрыта стрельба. А никто не заварится, потому что бомба упала. Уса сбрил. Ну, щеки разорвался, конечно, жестко. Не стреляю. Я только не разумею, что стреляю. Звідки? Стоять. А підхилися. Так, по звуку він, ну, не десь тут. И снайпер. Бач. Ну окей. Так, с контрольной точки. Попробуем. Два раза. Надо якось пробратися на цю здання, зачистити його, і потім з нього можна буде постріляти. Так,
Так, а там был сзади вхід. Можливо. Зараз ми його чекнемо. Може там можна зайти. Так, полутати. Можна все-таки зайти. Так, бачу тільки одного. Так. Що тут у нас? Тут нікого немає. Підемо наверх. А зверху вже можна буде постріляти під взриви. Спочатку, думаю, треба снайпера вбити, потім вже можна буде займатися своїми справами, так сказати. Другий поверх. Зачищені. Я думаю, що звідси будем. Ні, з того крила будемо стріляти. Але десь тут простяжку поставив. Нормально. Зараз подивимося. Ага, тут нікого не. Тут не можна пройти, але тут дуже добре все видно. Ну давай попробуємо. Так, на тому зданні є снайпер. Дуже сильний вітер. Давай попробуємо перейти на ту сторону, на третій поверх, подивимося, що як. Якщо що, то підемо все це проходити. Все одно вітер сильний. Бачу снайпера. Ну, спалився, ладно. Це ще й попав. А, магазин, ну, гендюк убрать. Так, я трошки не догоняю, а здесь стреляють. Ага. Жопу просрую. Злом з жопи. Так.
Да, сейчас с тебя. Перезаряжаемся. Це дуже боляче. Кінь, тобі попадають в ключицю. Музика грає, значить ще йдуть. О, бачу. Під вуса. Так мені здається. Коли граєш папку, ти теж чуєш кожну крису, яка біжить до тебе. Ну, майже кожну крису. Так, десь бачу. О, забіг? Чи за машини? Так, треба полутати. Зараз залутаємо верхнього. І одного залутаємо. Все, в принципі, можна побігати. Це фугасу тут розкидаємо. Ну, відчуваю, що тут буде на нас наступ. Оу! Серйозно? Або я зберегу? Він був тут. Ладно. Мені здалося, що з цієї криші вистрілив. А ну, оп. В зуби. Звідки? З цієї сторони, з цього відсотків. Оу. Дай-ка зараза. В лоб. Ай! Оце звідки. Непонятно. Добрався. Серйозно. Окей, давай зберегу. Живі. Так, треба лутати. А треба кулі. Патрони. Патрони. Тут.
Так, растяжки нам не зря дадуть. Так, я добрався. Ну все. Сейчас мы тебя, братишка, спасем. Злом жопы. Так, братик, живи. Надеюсь, ты видишь. Я не бачу никого. Ну, лежать. Я не бачу. Та де? Живи, живи. Давай. Отступай. Тут никого нема. Ну не зря такі вибиті стіни, тобі ж все щас поз... Ну те, що я хотів сказати, теж по зданню щас будуть йти. Я не бачу його. Пам'ятайте, в кожній грі твої движення – це життя. Як то кажуть, движення – це твоя життя. Чим більше двигаєшся, тим більше живеш. В любій грі не можна бути АФП. Бум, як по каструлі. Як в тірі. Подальше. Бу. А, тут завалы. А что, сегодня можно было выпрямить? Класна місія. Багато стрільби. Немає, ну, так, такий собі стелс. Але це таке класно. Давай, що ви почнемо. Так, задача виповнена. Що далі? Так, зустріться з ним. Побігли, побігли поговоримо. Ржистую молоду. Очкарик. У, сука. Здорово. Рошенс шпион. Тебя ранили? Давай я посмотрю. Нет времени. Это умоляю. Русский. Заживи. Ты должен их остановить. Я поправлюсь. Но мне нужна информация. Останови. Если у тебя ничего не получится, мы трупы.
Ух ты, зараза тут это. Шиновер, де? Огоняй как бы быстренько. Держать позицию. Изи. Что тут у нас? Дай патроник. Откуда наступающий? Russian, пацаны. Танки будут? Ну. О. А русские с немецким флагом. А, да, на три русских. Здорово. По жопе тебе. Ты терминаторы бьёшь. Ай-ай-ай-ай-ай, всплывает сильно. Письку отстрою. Дальше. Ай-ай-ай-ай-ай, ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Гранат. Оп! Пацан, ты будешь стрелять сегодня? Не умрешь, че нет, ты какие-то бронированные. Да, подавись на него. Как ты хорош. В русских даже лучше пули вытять. Ничего в жизни. Динь. Бум. Сейчас разберемся, что ты. А ты знаешь, сколько патронов? Ай. Там была его голова. Ну вы бачите. Ще коли ковбасить ружьё. Хуйнтівку. Тяжко попасть. Дика стіна мене обстріляє. Так. Де? Ага.
Изи. Штурм закончился. Мы были в безопасности на какое-то время. А то. Спасибо, что спас. Но боюсь, что все это было напрасно. У Вольфа есть план. Фау-2. Фау-2. Табун. Табун? Где это? Не... Знаете, на ремастер тяжко похоже, потому что, ну, таки, графика наче нова, хренова, а от цих відео, ні, стара графіка, якась, типу, нічого такого. Интересно, что еще мы неправильно... Може було краще, коротше. Точнее, что еще мы не... Ще будемо Call of Duty грати ремастер. Что это за штука? Соуп, виключай світло. Чому виключався план Вольфа? Всім дякую, що дивились. Якщо комусь сподобалось, лайк та підписка. І чекайте опис, там багато класних силок є. Всім дякую, всім до побачення.